«Історія є, майбутнє твоє». Під таким гаслом у п'ятницю 21 червня в Тернополі проведуть свято здорового способу життя. Відбудеться захід з нагоди відзначення Олімпійського дня. Цьогоріч в Україні такий захід має особливий статус, оскільки проходить в рамках святкування 100-річчя Олімпійського Києва. Ще з початку травня Олімпійський день крокує усіма регіонами України. У п'ятницю естафету прийматиме Тернопіль. Дійство розпочнеться о 15:00. В цей день на театральному майдані будуть проходити різні показові виступи наших кращих спортсменів. Причому це будуть абсолютно різнопланові спортсмени, починаючи від, там, від вільної боротьби, від бойових єдиноборств, закінчуючи майстрами тенісу, баскетболу. Вздовж алеї будуть стояти, і кожен тернополянин зможе зіграти шахмати, шашки, інші види спорту з майстрами. Тобто порівняти свій рівень. Кульмінацією Олімпійського дня стане легкоатлетичний пробіг дистанції у 600 метрів. Розпочнеться він о 17:00. Стартуватимуть учасники забігу з правого боку майдану на перетині з вулицею Грушевського. Суддівська колегія допускатиме охочих бігунів тільки за наявності довідки про стан здоров'я. Петро Гоч прогнозує, що учасників забігу назбирається більше тисячі. До участі у цьому пробігу 17:00 запрошуємо усіх тернополян, незалежно від віку, статі, від їхнього фізичного стану. Ми хотіли би, щоб в ньому взяли участь представники усіх політичних партій, депутатського корпусу, визначні наші громадські діячі, медики, вчителі і всі інші, тому що біг і фізкультура, і спорт – це та річ, яка мала би бути об'єднуючою. Як зауважив Петро Гоч, усі, хто приєднається до пробігу, отримують сертифікати про участь у цій спортивній події. Також віце-губернатор додав, що реєстрація охочих долучитись до заходу почнеться за годину до старту о 16:00.